На сьогоднішній день чинне законодавство регулює, є закон про господарські товариства, цивільний кодекс, господарський кодекс. Є дуже багато протиріч, дуже фрагментарно вирішуються проблеми самої поширеної форми бізнесу в Україні, товариств з обмеженою відповідальністю. І тому нами було прийнято рішення, створена робоча група, і ми більше, ніж півтора року працювали над даним законопроектом. Ми взяли самі найкращі світові практики, які дали можливість би українським бізнесменам самим писати для себе бізнес-конституцію своїх підприємств. Закон був максимально диспозитивний, ми провели дуже багато круглих столів, залучили всіх експертів нашої країни, але, на жаль, депутати сьогодні не захотіли підтримати дану реформу корпоративного управління в товариствах з обмеженою відповідальністю. Якщо б законопроект сьогодні був прийнятий в другому читанні в цілому, це б був дуже великий крок вперед. Але, на жаль, ті депутати, які не натиснули кнопку «За», вони відкинули реформу корпоративного управління на дуже невизначений термін. Зробили гірше кому? В першу чергу українським підприємцям. Життя розставить все на свої місця. Але я знаю тільки одне, що були зібрані в робочу групу провідні юристи нашої країни, всі самі потужні юридичні компанії, інститути і науковці. Нас підтримували міжнародні організації, Міжнародний валютний фонд, Єврокомісія. І всі балачки, які ми сьогодні чули в залі, можна оправдати будь-який поступок, але немає оправдання тому, що сьогодні Верховна Рада не закінчила і не сказала своє слово, не здійснивши реформу корпоративного управління. Тому ви можете ознайомитися, хто як голосував, а пояснення тут не потрібно шукати. Відповідь дуже проста. Або ти підтримуєш реформування нашої країни, або ти шукаєш причину, як пояснити, чому ти тормозиш розвиток нашого корпоративного управління.